Згадати акт відчайдушних націоналістів під прапором свободи. Так охрестили свій захід організатори. Вони зазначають, ця дата символічна для України. 16 липня 91 рік – це ще Радянський Союз. Тоді підняти синьо-жовтий прапор було, ну, по суті, бунтом проти системи. І ті, хто це робив, були дійсно українцями, які бажали повернути, відродити українську славу Дніпра. Іван Шулик – ветеран народного руху. Довгий час був художником у ряді театрів Дніпра. Він один з тих, хто 29 років тому здійняли над тоді ще радянським Дніпропетровськом синьо-жовтий прапор і охороняли його. Ми поклялися, що ми його будемо охороняти і не знімемо. Коли нас обили, і ще і оцих 120 міліціонерів з боків атакували, я морально був готовий. Кажуть, у Дніпрі буде два дні прапора – державне, всеукраїнське свято і своє – дніпровське. Кирило Бережний, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу.